Доброго дня. Доброго Можна дня. Питання до вас? А чому у жодного поліцейського немає номерів на шоломах, немає нагрудних знаків і всі вони балаклава? Нагрудні знаки є балаклави, тому що там задували нас газом, димом, трохи легше дихати. Я вам бачу, що А балаклави. Номерів на шоломів чому немає? А? Номерів на шоломів. Встановлюємо зараз. Пишемо. Робимо номера на шоломах. Ви дебіл? Не передбачено, а? Ви дебіл? Не треба мене ображати. Я вас питаю, чому немає номерів на шоломах усіх, хто тут штурмує табір? Зверніться. Тут штурмували не тільки мій підрозділ, ти чи підрозділ. Я зверніться за вас питаю, якщо ви... Зверніться з офіційним запитом. Неофіційним. Зараз можете дати відповідь? Зверніться з офіційним запитом. Зараз хто можете ви? Дати відповідь? Представтесь мені, будь ласка. Ви хто? Я? Да. Начальник управління патрульної поліції в місті Києві. А хто так. Я, вам не важливо знати. Ні, мені важливо знати, я можу вас попитати, встановитися на 5-й розвиток. Хто буде ваше побажання особисте або службове? Я з вами не маю бажання спілкуватися. Понятно це. Угу. Отака рагульна у нас поліція, це дивіться. Та не ображайте, самі рагульна поліція, рагульна. Яка мала би захищати країну. Не ображайте. Яка мала би захищати країну. Замість того, щоб захищати інтереси держави, вона захищає інтереси олігархів та клептократів. Ну... Єдине, на жаль, чого боїться ця влада на сьогоднішній день, це голос вулиці. Голос вулиці. Але, як бачите, голос вулиці у нас не дуже потужний. Тому Порошенко і Заваковим домовилися і розігнали цей табір. У стилі Януковича. Жодного поліцейського немає номера на шоломах, нема. О, ось дивіться, де поліція? Бо дітям як допомагало, було на Зозуля нам нагло брехав цинічно. Нема тут жодних. Ось така ситуація. Оце керівництво у нас тут стоїть якесь. Це тітушки. Синіх якихось цих типу контактно.